саме найбільше шанування. Те, що нам вдалося випустити цю збірочку, це теж шанування. Те, що ми проводимо цю конференцію, це теж шанування тієї людини з великої літери, дійсно, вчителя, науковця. І я думаю, що саме під цим, як кажуть, таким благословінням прийде наша робота. І ми сьогодні починаємо працювати. Крім делегації, я ще не встиг навіть побачити весь листок реєстрації. Так, у нас є представлено дуже гарно Кам'янець-Подільський представлений Хмельницький, представлено місто Тернопіль, десь там Богдан Сторцин є. Ну, я думаю, що всі ми один одного знаємо, більше навіть, чим я вас знаю, тому що не є я в цій саме царині. Але я думаю, що за час роботи конференції ми познайомимося і будемо мати можливість обговорити ті питання, які нас цікавлять, ну і дійсно познайомитись, що в подальшому ви вже сюди приїжджали до Меджилівської фортеці, як багато хто, як вже старі, добрі друзі. Але щоб не витрачати час, я передаю слово співорганізатору пану Олегу, так? І розкаже більше, я думаю, що треба науковіше. Я думаю, що начать просто доступлення, наше вступне слово може перетворитися на протягу дивного. Я хочу сказати, так, ми дійсно приймали участь в організації цієї конференції, але вона б не відбулася, аби не було підтримки і, скажімо так, левої частки роботи ДІКС на чолі з Олегом Григоровичем. Раз уже зайшла річ конференція, я хочу поблагодарити всіх, хто приймав участь, не буду перечислять поіменно, тих, хто кому приходило займатися організацією конференції, прекрасно знають, що це фасад, хороший фасад, а за цим фасадом це трудоемка, яка робила роботу. А второе, Олег Григорович дуже удачно заметив, що заварили кашу. Мне кажется, что кашу заварили неплохо, в том смысле, что компоненты для этого блюда, на мой взгляд, неплохие, а хорошие. А второе, то, что касается как бы, содержания конференции. У нас была такая договоренность, есть такое желание, надежда на то, что эта конференция, посвященная проблемам первого тысячелетия, станет регулярной. Раз в год или два раза в год. Я очень надеюсь на то, что мы сможем возобновить вот такие один раз на два года. Я очень надеюсь на то, что украинская идеология, связанная с проблемой первого тысячелетия, придет в какой-то свой рабочий кабинет в стенах вот этой вот Меджибожской фортеции. Кроме того, хочу напомнить, пользуясь случаем, что по результатам этой конференции будут изданы три сборника. Поэтому мы как бы не наголошували, коли розсилали запрошення про те, що планується, але там стояв такий пункт, як издание этих сборников. Поэтому я еще раз повторяю, пользуясь случаем, напоминаю вам, что будет формироваться три сборника. Один по первой половине, второй по второй половине и третий связанный с историко-краеведческой частью. Поэтому, будь ласка, до початку нового 2016 року ми чекаємо ваші статті і відповідно беремо на себе обов'язки видання цих збірників. Що ще, звісно, потрібно зі своєї сторони упомянути Івана Ізраїльовича Вінокура. Я не був, признаюсь чесно, я не був близок, я не був ні другом, ні учеником Івана Ізраїльовича. Я тільки отримав його, признаюсь, повністю, оскільки він у мене був опонентом. І свої впечатлення можу характеризувати кратко. Коли я прочитав отзыв Івана Ізраїльовича, все замечательно. Но когда Иван Израилевич вышел на трибуну и стал читать свой отзыв, я почувствовал себя Леша в гробу, и мне забивают гвозди. А вот тем не менее, это был очень порядочный, очень отзывчивый, очень умный. И насколько я понимаю из отзывов его учеников, коллег, что это был очень практичный, очень добросовестный, очень добрый человек. О нем более подробно и расскажут те люди, которые лучше его знают. А последнее, что я хочу сказать, как хозяйка печет пирожки, да, и она
желает хорошего, удачного пути. Вот мы с Олегом Григорьевичем, рецептом организатором, пожелаем этой конференции хорошего начала и хорошего продолжения. Спасибо большое за это. Так, всі замовкли, чомусь так. Значить, організаційні питання, я ще перед ними прозвучаю. Ми знаємо, ми працюємо тут, маємо десь у другий початку третього невеличкий такий умовний обід. Потім знову працюємо, потім маємо гарну вечерю, потім організовано їдемо в Литичів, це 15 кілометрів селя, будете мати ночівлю в дуже гарному місці і дуже з такою гарною теж аурою. Це сантуарій Матки Боскі Лядичовської. Там при костьолі є будинок паломника, і саме там будете ви мати можливість відпочити і ще поспілкуватися і пізнати чуть-чуть ще нашої шматочок, нашої історії, тому що там у цьому сантуарі збереглася частина замкового муру і одна із веж Лядичівського замку, який не зберігся до сьогоднішніх днів. Там потім всі ці організаційні питання. Завтра вас привозять, маєте сніданок там, в сантуарії, потім вас привозять сюди, тут працюємо, знову маємо обід і вже закінчуємо, там планували вже приємно заходити, завершимо конференцію таким спільним засіданням, на якому підведемо підсумки. Так, акустика нормальна, ми тут ніколи не використовуємо мікрофони, всі чують. Я думаю, що будемо виступати зручніше буде сидячи виступати, ми всі один одного бачимо. Єдине, перепрошую, може комусь заважає ось цей гарний горщик, який ми називаємо піфос. Цьому горщику вже 5 тисяч років. Це знайдено експедицію, нашою трипільською експедицією в Колочові Едуарду Вчинько. Так, тут щось там 160 ваш на точці, ми його зуміли гарно зробити. Через те він у нас тут завжди як символ тим археологічним старанням, археологічним нашим дослідженням, як можна відновити і шанувати нашу історію. Я надіюся, що і в майбутньому наші конференції будуть продовжуватись, і ми будемо мати можливість виставляти нові колекції, доповнювати і фонди державного заповідника Межиміж. Ну і кожний фонд тих закладів, де ви працюєте, і, зрозуміло, тут мати можливість продемонструвати. І так, але ми зараз надаємо по програмі так слово Нині Васильівні. Так. Просто виступ. Так, просто виступ. Треба сидіти, щоб просто тіше. Є водичка, будь ласка. Так, не стісняйтесь. Зараз це виступ у нас пленарне засідання, і ми там. Ну, я вже написала спогади, і коли мені сказали, що треба ще виступити, я так призадумала. Ну, по-перше, я вітаю шановне товариство, я взагалі дуже рада зібрати археологів. Це завжди гарна атмосфера і дуже цікаво. І тим більше я рада бути в Межигорі, я ніколи не була і навіть не уявляла, що це така грандіозна спорудка. І, отже, ще хочу подякувати, як ви писали в заяві на відрядження, приймаючи сторони. Подякую Григоровичу і подякувати вам всім, що ви приїхали. Коли мені сказали, що потрібно розказати про Юрія Ізраїльовича, я згадала, як колись, кілька років тому, я була в Санкт-Петербурзі на конференції Ермітажу і Інституту матеріальної культури, присвячену Галині Федоровні Корзуновій. Ви знаєте, я добре археолог. І потім, коли мене розпитували про цю конференцію, я розказувала про виступ, які там були. Про виступ одного відомого вченого я розказала так. Він розказав про себе, про свою дружину і трохи про Корзуновського. Мої співзвучники посміхнулись, а я думала, що я дуже до тебе. Но тепер, коли прийшлось мені розказувати про Ізраїльовича, я згадала цей випадок. У мене так проходить, і я
і нічого, їх теж були учні бойові зраді. Виходить, що коли розказувати про нього, то потрібно розказувати про себе і про приходяка Олега Михайловича. Ну, я так коротко написала тут, ви ще подивитесь. Ми познайомились з ньому з Йоним Дречем, коли він приїхав перший в наш університет. Молодий, йому ще не було 30 років, і він ще не був кандидатом наук, але вже працював в Житомирському музеї і в розкопці в Житомирській області. Тоді вперше я трапила на академічну практику, і тоді вперше вирішила, що, мабуть, буду займатися археологією. Після того влітку ми їздили в цій Іванківці, це хутір в Житомирській області, де він вже почав розкопки. Ентузіаст. Такий був бідний хутір, але ввечері ми ходили в районний центр Люба на танці. Іван Ізраїльович ходив з нами. Він прекрасно танцював і взагалі така була тепла атмосфера. Пізніше, коли я і мій чоловік приходив, закінчили університет. Ми вступили в аспірантуру через кілька років до Києва, а Йон Ізраїльович приїхав в Кам'янець. Я хочу сказати, що Кам'янцю пощастило. Він був такий діяльний, такий творчий, і навколо нього завжди були учні. І він своїм ентузіазмом їх підтримував, він надавав якісь імпульси. Наукою займалися студенти, і він виростив велику школу археологічну, по-перше, в Кам'янці-Подільському, по-друге, у нас в інституті археології теж учні Іван Ізраїлович, а тепер вже кандидати і доценти, і доктори теж. Ну, як приходив Олег Михайлович. І крім того, він був дуже доброзичливою людиною і піклувався про всіх, хто входив в орбіту, хто його зацікавив, в орбіту його друзів. Він завжди піклувався про своїх учнів. Дзвонив, розпитував, коли приїжджав в Київ, він завжди обов'язково знаходив нас і цікавився нашими справами. Проходив з нами всі там етапи запису, обговорення, видання книжок. Він завжди всім цим цікавився. І так само він піклувався про інших своїх учнів, незважаючи навіть на їх успішність. Його доброта і доброзичливість, наприклад, була такою, я завжди, я про це написала, згадую, що коли на розкопи приходили якісь місцеві жителі, навіть якась старенька бабуся, він завжди розказував, що і як. І знаю, що колись така бабуся вислухала, а нам, студентам, це було трошки смішнувато, бо, наприклад, та бабуся слухала, розслухала, а потім каже, а про що тут було старе поселення, а потім каже, ага, пам'ятаю, пам'ятаю. Заради вічливості. Ми, звичайно, сміялися, а він на нас так дивився сердито, щоб ми перестали. Або інше теж, вислухавши його, сказала, ну добре, а де та церква була, що тут запала? І знову приходилося все це розказувати. Його доброта і доброзичливість, як тоді на наш максималізм здавалось нам, іноді навіть зайвою, коли він там присилав якогось випускника Кам'янець-Подільського з його роботою, а робота нам здавалась недосконалою, а ми думали, чого це Іван Ізраїльович, на що він його прислав. Ну, потім з тих кого з них все ж таки вийшли люди. Так що щось він бачив в людях. Я знаю, що він зіграв велику роль, взагалі був відомою особою
не лише в Кам'янця-Подільському для вивчення історії, якого він дуже багато зробив, але і взагалі в Кам'янській області, на Поділлі і на Буковині. І я не хочу повторювати те, що я вже тут написала. Він був людиною, яка опікувалася учнями і потім опікувалася своїми вчителями, які вони вже, то і вони вже потребували допомоги. І я думаю, що тут би, можливо, треба було, щоб ти зробив доповідь про його наукову спадщину, бо це, мабуть, в майбутньому. Це, мабуть, в майбутньому буде зроблено. Майже все. Може, я щось забула, ну, була. Дякую за увагу. Я думаю, що ця тема дійсно вона і така дуже близька, близька до душі, тому що Кирило Михайлович дійсно навіть Ванолек, якому довелося отримати від нього на горіхи, я казав Кирило Михайлович, але дійсно пам'ятає, і ця людина для нас є тією, яка вже її нема, а ще тепло від нього, від цієї людини до нас і підтримує нас сьогодні. Людиною, яка багато-багато років пліч-опліч працювала з Іоном Ізраїльовичем на одному факультеті, був Лев Васильович Баженов. Він сьогодні в нас, як людина в багатьох, як кажуть, посадах, і це і викладач, само собою, ще національного, Кам'янсько-Подільського національного університету. Це директор Центру дослідження історії Поділля, це наша обласна спілка краєзнавців, і мабуть, що я ще щось там пропустив багато, але не будемо говорити про це. Ваше слово, будь ласка, Лев Васильович, так як людина, яка дійсно дуже-дуже багато років нічого більш працювала з вами завершу. Прошу. Дякую. Можна сидіти? Та, ні, сидимо і розмовляємо, у нас така неофіційна, як кажуть.